вельмишановні гості! Щиро вітаємо всіх присутніх з Днем сім'ї та Днем матері! У кожного із нас є щось святе. І перш за все, звичайно, це родина. Матусі, батько, братики, сестра. Для кожного із нас вони єдині. Якщо в них щось не так, то нам болить. І якщо вони далеко, ми сумуємо. Коли ж уся родина за столом радіє і по-справжньому святкує. Міцна родина, сильна Україна. Цю давню мудрість кожен пам'ятав. І наш святковий урочистий форум підтвердити зуміє ці слова. Тож зараз в центрі нашої уваги весела, дружна і міцна сім'я, що створена любов'ю і натхненням. Один раз і на все життя! Тож ми раді вітати вас сьогодні на 6-му щорічному культурно-просвітницькому форумі «Один раз і на все життя». Сьогодні на всіх вас, ми віримо, чекає змістовна зустріч з сім'ями, які є гордістю, прикладом, натхненням в нашому суспільстві. Нам є про що поговорити, адже їх прекрасний життєвий досвід допомагає у спільній справі виховання юної молоді. Наша зустріч цікава тим, що сьогодні відбудеться щира розмова про любов і долю, про найважливіше в житті кожної людини – сім'ю, родину. Нам є про що поговорити і є чим поділитися один з одним. А зараз увага на екран. Мне иногда кажется, что мы знаем друг друга вечность. И ты все та же улыбающаяся девчонка, которую я встретил много лет назад. Ты подарила мне счастье, а я всю жизнь стараюсь сделать счастливой тебя. И чувствую, что у меня это получается. Все это время внутри меня живет чувство любви. Любви, которую ты когда-то зажгла во мне. Теперь, когда мы вырастили двух прекрасных детей, я знаю, что нет ничего важнее на свете, чем семья. Я не знаю, как я мог бы прожить без этого счастья, которое искрится в глазах двух уже почти взрослых наших детей. В минуты, когда мир, казалось, встал с ног на голову, я всегда знаю, что именно ты моя опора. Я не могу найти слов от счастья, когда вижу, что маленькие люди, которых мы называем нашими детьми, становятся взрослыми. Это и есть моя жизнь. Ты и дети. Я не просто живу эту жизнь. Я дышу ею полной грудью, и каждый новый вдох дарит мне уверенность в том, что все правильно. У наших детей скоро появится своя жизнь. Они учатся самостоятельно решать проблемы, с которыми сталкиваются. А вырастая, дети становятся взрослыми или поэтами. Но я не хочу останавливаться. Я знаю, я готов. Я хочу вновь пережить первые шаги и первое слово. Я хочу бежать вечером домой с работы, чтобы успеть искупать малыша и почитать ему сказку перед сном. Мы будем опять играть в куклы или с игрушечной железной дорогой. Мы пересмотрим наши любимые мультфильмы. Пусть наш дом опять наполнится восторженными возгласами бабушек и дедушек. Мы будем смотреть на свои детские фотографии и узнавать в них наших детей. Ведь мы же с тобой так и не узнали, где заканчивается небо. И почему дует ветер? Когда потеплеет, мы все вместе пойдем в парк кормить хлебом уток на пруду. И солнечные лучи, которые будут привычно играть на молодых листочках, станут первыми для нашего малыша. И мы снова будем пытаться выразить всю силу своих чувств, наших родительских чувств. Мы еще раз вспомним, насколько сильно любят нас наши родители. Я
хочу, чтобы мы родились заново через первый вдох нашего ребенка. Ведь в нас гораздо больше любви, чем мы можем себе представить. И она подарит нам еще не одну жизнь. Для продовження бесіди про цінності родинного життя ми запрошуємо голову правління благодійного фонду ЛЕП та керівника відділу з питань сім'ї та соціального служіння Новокаховської єпархії, голову правління «Браткемс» Бжезицького Ігоря Володимировича. Чоловік создан Богом для того, щоб щасливим, жити щасливо на землі. То, что у нас не всегда так получается, к сожалению, чаще всего виноваты мы сами. Но что значит быть счастливым? Когда мы чувствуем себя наиболее счастливыми людьми? Ну, какой-то праздник, который вокруг нас. Там, по поводу чудного дня рождения, рождения какого-то ребенка, покупки новой квартиры. Да, вот, вспоминайте каждые такие эмоции, когда вы чувствуете себя счастливым. Это праздник. А что ассоциируется с праздником у нас? Ну, самый такой яркий, наверное, ассоциативный предмет – это торт. Вот для меня семья – это вот ее можно сравнить с этим тортом. Работа, бизнес, хобби, какие-то путешествия, какая-то, ну, любая сфера жизни, деятельности человека – это всегда украшение на торте. Вот и розочки какие-нибудь там, фигурки. Вот, а вот теперь представьте, а значит, а все остальная основа – это семья. Так представьте, когда в жизни есть все. Есть работа, есть какое-то, может быть, любимое хобби, есть какие-то увлечения, есть какая-то там политическая карьера, ну все есть, а вот семьи нет. Праздник получится, праздника не получится. И наоборот, если есть семья, ну нет, не получилось там. Не стал ты ни кем там великим, работаешь с кем-то, каким-то простым человеком, но у тебя есть это сокровище. Праздник получится. Поэтому я желаю, чтобы у всей нашей молодежи духовки и Украины этот праздник в жизни состоялся. Пусть у вас будет ваша жизнь этим большим праздничным тортом. Спасибо. Дякую, Игорь Володимирович. Сегодня в нашем зале полна такая трішечки медитативная атмосфера, трішечки гучніше, тому що головні герої сьогодні ви, діти. І багато діточок наших сім'ях, які сьогодні присутні в нашому залі. І це добре, діти. Ви наше майбутнє, ви наша радість, ви наша надія. І нехай у вас буде як можна більше. І кожен з вас нехай буде неодмінно щасливим. Зустрічайте наймолодших гостей нашого свята. Свій танок дарує молодша група хореографічного колективу «Веселушки» Центру дитячої творчості, керівник Наталія Зубкова.
сім'я, родина, батьківщина – це єдині поняття. Людина до глибокої старості пов'язана з тією сім'єю, з якою вона вийшла. І куди б не закинула її доля, вона завжди подумки із своїм корінням. До слова запрошується благочинний Каховського району протоієрей Миколай Бойко, справжній сім'янин та багатодітний батько. Дорогі батьки, діти, я всіх хочу привітати, перш за все, зі святом Вознесіння Господнє. Сьогодні велике свято православне. Ну і з ним сім'ї і матері. Хочу сказати, що те, що робить благодійний фонд «Лепта», вже не перший рік збирає, то в цьому залі, то в другому залі, сім'ї. Ну, хто знав про ці сім'ї у Каховці колись, так? Ніхто ж не знав. Ну, були, є сім'ї там, але мало хто про них піклувався і щось робив. А цей фонд зараз робить. І робить не тільки для цих сімей, а робить для тих дітей, які потребують допомоги, тому що є багато у нас невиліковних дітей в Каховці. Тому робити добро для таких людей, знаєш, робити для Бога. Так вчить нас Святе Письмо. Ну, нехай Господь благословить тих, хто цим займається. І ті сім'ї, які не бояться народжувати дітей, ну і давати їм те життя, ту науку сім'ї, з якою вони мають прожити, і своїх дітей потім навчити цьому добру, любові, вірі, надії в Бога. Зі святом! Дякуємо вам, для нашої молоді, і щиро зичимо вам та вашій родині міцного здоров'я та Божої ласки. Наша дорога в життя починається саме тоді, коли ми з вами ще тільки маленький куточок материнського серця, батьківського натхнення, мрії про щастя дитини, яку вони не бачать, але вже відчувають. Бо все велике і прекрасне починається з великої любові. Ти найдорожче, що в мене є, і ти найкраще, що людина може мати. Ти моя пісня, моя мрія, моє все. Коли ти поряд, хочеться співати. Молода й талановита, працьовита і небайдужа сім'я Гнатюків дарує всім вам свої музичні привітання. Отже, зустрічаємо область. Родина Гнатюків, Михайло, Олена, доньки Марфа і Марія. Як надійшла любов. Thank you.
мати, разом сім'я, бабусі, дідусі, братки, сестрички, це рідня, так кажуть у нас на Україні, родина. Родина до родини – це один могутній народ. Друзі, на нашому святі багато добрих, файних дівчат і хлопців, багато шановних вчителів, поважних гостей, а ще є дуже важливі гості – це зірцеві багатодітні родини, які прийшли і приїхали на свято зі своїми діточками. І ми дуже хочемо вас з ними познайомити. Зустрічайте, родина Новохацьких! Зустрічаємо оплесками! Давайте знайомитися. Тато Микола, мама Олена та чудові донечки Ніколь. Привітайте, Ангеліна та Єва. Дорога наша родина, ми запросили вас, щоб ви поділилися своїм життєвим досвідом з нашою молоддю, щоб вони брали приклад з таких добрих та міцних родин, як ваша. І перше питання до вас, шановний наш тато Микола. Будь ласка, а ви ще не розлюбились, не забули, скільки ви вже років у подружному шлюбі? В цьому році 13. Вау, давайте підтримаємо. 13 років. Люба наша мама Олена, а скажіть, будь ласка, як ви зустріли в житті свою половину? Як ви обирали, серцем чи розумом? Перш за все, це розум, бо почуття, вони буває, що зникають. А коли це осознане, вірне рішення та відмовлене Богом дане, то перш за все, це. Дякуємо вам. Дякуємо. Миколу, скажіть, а які цінності були для вас вагомими при виборі своєї дружини? Перше, що хотів сказати, що я завжди користуюсь інструментом, який є у кожній людині, майже у кожній, або майже кожен користується. Це розум, да? Нагадаю. І я шукав таку дівчину, яка б піклувалася, тобто такі якості, як піклування, любов і самовідданість. То хотілося б вас запитати, от стосунки в сім'ї, їх треба вчитися будувати, чи вони якось самі по собі складуться? Знаєте, серіали зараз вчать багато, але там завжди показано, що можна що завгодно робити, а воно саме якось складеться. То це все брехня, така нахабна брехня. Це все веде до руйнування стосунків, до руйнування сім'ї. Тому завжди, кожен день треба вчитися будувати стосунки, будувати сім'ю. Є достатньо зараз вже доступна інформація, книжки, авторитетні сім'ї, які показали прикладом, які зберегли свою сім'ю, перш за все, і можна з ними навіть порадитися. Дякую. А в мене питання до вас, мама Олена. Зараз багато сучасних жінок, перш за все, прагнуть створити кар'єру, стати матеріально незалежним. А створення сім'ї, народження діточок – це розцінюють як деяку поміху у саморозвитку. Яка ваша думка особисто про це? Кар'єра – це дуже добре, але бути справжньою мамою, люблячою жінкою – це вже кар'єра. Дуже добре. Дякуємо. Підтримаємо. Дякую. У вас в родині оточують самі дівчатка. Так? В них, як у дівчаток, завжди є свої примхи, свої бажання. Це не створює для вас, як для чоловіка, як для батька, певної напруги? Коли ми завагітніли двійні, ми не знали, що це двійні, я думав, буде хлопець, бо живіт такий великий. Я чекав до останнього хлопця, і навіть я був присутній на родах, дехто там падає в обморок, я не падаю. То я допомагав, підтримував дружину на родах. І коли першу дівчинку достали, я сподіваюся, другий буде хлопчик, і знову дівчинка. Ну, що Бог дав, да, як кажуть, у нас все в торбу склали, і радіємо. А які труднощі? Ну, в принципі,
труднощі, так, у кожного є. Просто в мене, як у хлопця, завжди хочеться щось хлопчаче, так, поділитися з кимось. Просто немає поруч когось. Тому, в принципі, зараз старшу доньку я вчу там щось там забивати, там, там в дрені працювати, або щось. Немає проблем. Дякуємо, Микола, дякуємо. Тобто ви можете підтвердити, що ваша сім'я і є та сама справжня фортеця? Однозначно, але її треба будувати. Дякуємо. Завжди і зовні, і іноді зсередини є такі ситуації, які руйнують. То треба бути пильним і вчитися реально. Це кожен день треба робити. Так, це життя, це навчання, це крок уперед завжди один до одного. У нас такі гарні донечки, давайте ще раз привітаємо, помилуємо, святимо на вулиці. А у нас запитання є до старшої Ніколь. Ніколь, підходь, будь ласка, до мікрофона. Ну, скажи, будь ласка, ти дуже щаслива, що маєш таких гарнюсіньких своїх сестричок? Так. Так, молодчинка. Ну, а ви, напевно, матусини помічниці, так? Ти як старша розподіляєш обов'язки. Поділись, як ви допомагаєте вдома татові та мамі? Ну, я розбуджую дівчат та готую їх до школи, готую їм завтрак та прибираюся в квартирі, мою посуд. Боже, які ви молодчинки, підтримуємо. Це тобі не складно, так? Ні, не складно. А можна запитати Ангеліну і Єву, а ви старшу сестричку не ображаєте? Ні. А чим ви займаєтеся після школи? Ми ходимо на кружки. Ясно. А що з татом і мамою любите всі разом робити? Ми граємося в ігри з сім'єю настольні. Ну, це дуже чудово, прекрасно. Разом розвиватися і йти до якихось спільних справ. Отож, дякуємо! Дякуємо вам за чудове виховання дітей. І батькам, останнє запитання. Скажіть, які побажання ви можете висловити для нашої молоді? Перше, ніколи не вимикайте розум. Ніколи. Цього дуже хочуть. Медіа, мас-медіа дуже цього хоче, аби ви просто йшли за власними почуттями, розумієте? Але якщо уявити такий треугольник, да, то його низ – це любов, яка жертвує собою кожен день. Друге – це якісь почуття. А третє – вже фізична любов. То дивіться, що відбувається. Це так в житті воно працює. І якщо а нас вчать навпаки. Перше – фізична любов, да? Там дотики, поцілунки, ну і так далі. Поїхало, спробував і не вийшло. Знову пішов спробувати. То дивіться, що відбувається. Цей трикутник, він перегортається догори дригом і він не встоїть. Якщо ви так будуєте власне життя на почуттях або на фізичному лише, то не зможете побудувати. Моє побажання, аби ви шукали, знову ж таки, радилися з сім'ями, які здобули чогось доброго в житті, в сімейному житті, і навчалися будувати сім'ю. Дякуємо вам за такі цінні, корисні поради. Дуже приємно за вами спостерігати. Але ми знаємо, що ви дуже творча родина. І ми так просимо вас подарувати всім нам свої музичні привітання. Що не порветься.
стане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо в сім'ї виростають відповідні люди. Яке сльози дітей буде тільки від щастя, бо міцні сім'ї у житті все дасть. Коли поруч рідні, буде легша дорога, бо в сім'я почуття – це і завжди. Бога! Бога! Родину Пшезицьких Ігоря Володимировича і Світлану Сергіївну. Вітаємо! Благодарить наших бажаємих сусідів за таку активну участь в нашому мероприятии. Господь сохраняє нашу сім'ю на многі літа. Через ваші оплески! Такі красиві, такі замечательні. Ну, желаю вам большого потрясающего. Дякую. Дуже приємні відтинності. Давайте ще раз підтримуємо наші сім'ї. А ми продовжимо нашу розмову з вами, люди наші діти. Тому що ви наше продовження, ви наше майбутнє. І вам продовжувати родинні звички, родинні традиції, вам їх нести в своє подальше життя. І ми дуже хочемо вірити, що ви неодмінно побудуєте старому своїй міцній, щасливій родині один раз і на все життя. Тому що щаслива родина – це наша міцна держава. А до слова ми запрошуємо начальника відділу освіти Каховської районної державної адміністрації Калініченко Тетяну Петрівну. Ідемо обласками! Шановні присутні, шановні родини всієї Каховщини на сьогоднішньому святі, я всіх вас вітаю з цим чудовим весняним святом, Днем Матері, Днем сім'ї. І сьогодні, мабуть, не випадково проходить це свято саме на святі української вишиванки. Тому що українська вишиванка, вона говорить про те, що ці хрестики, квіточки, які вишиваються в родині, вони саме і зміцнюють нашу сім'ю. І наскільки буде міцна сім'я, наскільки ви, шановні дорослі, зумієте створити таку єдину сім'ю у себе, настільки буде такою міцною і наша держава. Я сьогодні дуже хочу подякувати організаторам таких чудових свят, які проходять щороку, двічі на рік. Це Різдвяні зорі і сьогоднішнє свято один раз на все життя. Тому що саме вам, тому що ви саме така міцна родина, квітуча родина, яка любить один одного і любить і шанує і чоловік вас, і дружина. Такими у вас виростають ваші діти. І, мабуть, це вам щороку вдається завжди в цій залі збирати отакі чудові сім'ї, які ми сьогодні з вами побачили. Що вони не тільки міцні, не тільки міцно виховують своїх дітей, тому що діти – це дійсно наше майбутнє нашої держави.
але вони ще такі талановиті. Вони співають, вони танцюють, вони вишивають, вони малюють, вони пишуть есе і розвиваються. Дякую вам всім за це чудове свято. Дякую вам за цю подію. Бажаємо вам особисто вашій родині миру, злагоди, добробуту, щастя і здоров'я. А зараз увага на екран. Начиная с 1993 года, численность населения Украины постоянно уменьшается с 52 с небольшим миллионов до 45 в 2011. За эти годы мы потеряли почти 7 миллионов человек. Это сопоставимо с потерями Украины в Великой Отечественной войне. В настоящий момент смертность значительно превышает рождаемость. Каждый день умирает почти 2000 соотечественников, а рождается только 1350. В 2010 году мы вошли в двадцатку самых вымирающих государств мира, пропустив вперед страны Центральной Африки и Афганистана. Почему же нас становится меньше? Для простого воспроизводства населения необходимо 2,15 рождения на женщину, а для роста 2,5-3 рождения. В среднем на одну женщину в Украине приходится 1,4 рождения. Поэтому Украина не только вымирает, но и стареет. Единственная категория населения, которая увеличилась в сравнении с 90-м годом – люди старше 65 лет. В Советском Союзе на одного пенсионера приходило 4 работающих, что гарантировало старикам достойные пенсии. В настоящее время соотношение работающих и пенсионеров составляет почти 1:1. Это приводит к огромному дефициту пенсионного фонда и ставит под вопрос выплату пенсии в будущем. По самым оптимистичным прогнозам, Украина в ближайшее десятилетие пройдет точку невозвращения, после которой никакие усилия для поддержания популяции не дадут результат. Отож, до слова запрошується директор благодійного фонду «Лепта» та громадської організації «Православний батьківський комітет» Бжезицька Світлана Сергіївна. Дорогі друзі, ми зірвали цей ролик, тому що не хочеться говорити о грустному, наш праздник. Да, у нас праздник. Но проблема реальная и очень существующая. Дорогие дети, давайте не допустим этой точки невозврата. Сейчас еще можно называть вас детьми, и для вас это золотое время. Но пройдет время, бежит очень быстро. Еще год, два, три, и перед вами, перед каждым будут стоять достаточно реальные жизненные вопросы. С кем создавать семью? На каких принципах ее строить? Сколько рожать детей? И задумываясь над этими вопросами, мы хотели бы, чтобы вы вспомнили наш форум, все, что тут говорилось и еще будет говориться. Чтобы вспомнили вот эти реальные примеры человеческого личного счастья, эти примеры семей, которые мы вам сегодня, о которых мы вам сегодня рассказываем. Сейчас свою любовь к родине можно доказать уже тем, что человек, молодой человек построит, сохранит и приумножит свою собственную семью. А семья для семьи – это уже народ. Много счастливых семей – это уже большой счастливый украинский народ, который, как бы, мы все хотим, чтобы он существовал. По опыту многих и многих многодетных семей известно, что каждый ребенок – это огромный кусок яркого мира, который врывается и вливается в семью. Он скрепляет супружеские узы и просто добавляет счастье. И счастье сначала это 3 килограмма, потом 6 килограмм, потом 10 килограмм, потом 20 килограмм счастья. Так ли тяжело растить детей? Я не думаю, что тяжелее, чем в войну или послевоенное время, когда рождаемость была намного выше, чем сейчас, и о точке невозврата даже и не слышали. Есть такое выражение, оно мне очень нравится, что каждый ребенок рождается с батоном под мышкой. И это очень верно. Та истина, что Бог, когда дает ребенка, даст она ребенка, работает на 200%. Главное не бояться, а каждый день с терпением, самоотдачей строить свое личное счастье, которое будет окружено многочисленной родней, заботами, ну и чувством удовлетворения. Даже если женщина оказывается в сложных жизненных обстоятельствах, то как благотворительный фонд в Каховке, в Каховском регионе, так и много разных благотворительных, общественных, социальных служб заботятся о такой женщине и поддерживают ее и ее материнство. Так, за время работы фонда «Лепта» и функционирования вещевого склада
пенсии малообеспеченным, одиноким матерям мы уже выдали и раздали тонны одежды и другой бытовой утвари. И этот процент не останавливается. Слава Богу, что есть много замечательных людей, которые понимают эту проблему поддержки материнства, проблему демографии, и каждый на своем месте старается донести до вас, наши дорогие дети, что семья – это здорово, что семья – это счастье, что быть счастливым в одиночестве просто невозможно. И наш форум тому показатель. От всего сердца благодарим Каховскую районную раду, районную администрацию, отдел образования, культуры, образования и культуры города и Каховского района за ваш вклад в дело популяризации семейных ценностей. Также хочется поблагодарить директоров школ и тех учителей, ученики которых активно принимают вот уже 6 лет участие в нашем конкурсе творческих проектов с такой же назвой «Один раз на все життя». Хочется вам рассказать, что уже как 2 года этот проект стартовал и функционирует и в городе Херсоне на очень высоком уже достаточно уровне. В этом году более 100 учеников старшеклассников города Херсона подхватили нашу эстафету и работали, писали свои проекты на тему «Один раз на все життя». Мы верим, наши дорогие дети, что эти труды не пройдут напрасно, и что вы в будущем создадите свои большие и счастливые семьи. Пусть через несколько лет вы станете гостями на нашем форуме. Ваше фото, красивое фото вашей семьи украсит нашу фотовыставку. И все вы, и вы будете продолжателями нашего большого, богатого, счастливого украинского народа. А сейчас я вам хочу представить ролик ученицы 5-й школы на тему «Один раз на все життя», ее творческий проект «Миловичка Илоны». Сім'я відіграє у родині кожного з каховчанів. Саме це питання ми сьогодні їм поставили. Мати велику сім'ю – це круто, весело та завжди якому підтримати тебе. Сім'я заключається в тому, що сім'я користується многими льготами. Ребенок, воспитан в многодетной семье, никогда не будет эгоистичен к окружающему миру. Он всегда сможет подать руку человеку, который нуждается в помощи. Сім'я – це найцінніше, що у нас є. Її потрібно охороняти, цінувати, любити всіх у своїй сім'ї. У мене велика сім'я, і це класно. Я живу в многодетной семье, мне это нравится, потому что есть люди, которые могут тебя поддержать в трудные минуты. Жить в многодетной семье, потому что есть с кем играть. Я живу в многодетной семье. У меня есть 3 брата и 2 сестры. И у меня большая семья, и это круто. В многодетной семье у меня есть старшая сестра и братик. С ними очень весело. Дітні родині мені це подобається, тому що є з ким порозмовляти і пограти. Ми маємо багатодітну родину, тому наше життя сповнено яскравими моментами, підтримкою. Ми щасливі! Цінуйте те, що маєте. Лалі-пап, лалі-пап, лалі-лалі-лалі, лалі-пап, лалі-пап, лалі-лалі-лалі, лалі-пап, лалі-пап, лалі-лалі-лалі. Родина – це подарунок долі, це скарб, який ми повинні оберігати. А рідні люди – це наш притулок, який завжди допоможе нам, хай навіть не в дружньому світі. Кожної родини, і всі ми можемо і повинні зробити так, щоб наша держава
не була на межі зникнення, а була багата своїм народом і своїми дітьми. Ну а зараз прийшла черга знайомити вас з наступною сім'єю. Зустрічайте родину Шамановських! Вітаємо! Вітаємо таку родину! Почнемо оплесками. Батько Володимир, мама Олена, маленькі квіточки-дочки Надія, Люба та Олянка і старший син Юрій. Найстарша донька Ганна вже сама молода матуся, молодий лікар і живе і працює у Запоріжжі. Дорога наша красива сім'я, ми ще раз вітаємо вас, давайте підтримуємо. Наше надбання, наша цінність, гордість. Ви до нас завітали з чудового місця нашої славетної Таврії, Любимівка. Отже, Любимівка, підтримайте своїх. Запитання до вас, наш шановний Володимир, тато. Скажіть, будь ласка, у вас така прекрасна, красива дружина, такі гарні діточки, дочки чудові. Тобто ви можете підтвердити, що це є справжнє багатство для справжнього чоловіка? Так, це дійсно це справжнє багатство. Як би не за якісь скарби не поміняв би про житті хвилини, ну, кажуть, в миті те саме, це своєї сім'ї. Настояще багатство. Я так оцінив, оцінив би це саме. Дякую вам. Запитання пані Олені. На що би ви радили звертати увагу дівчатам, коли вони шукають свою половинку для створення родини? Я б радила звертати увагу передусім на саму себе. Якщо ви хочете, щоб ваша друга половинка була роботящою, не будьте ледачою, дівчата, і ви. Якщо ви хочете, щоб була ваша половина начитана, розумною, більше самі читайте. Якщо хочете красивого чоловіка, то вчіться бачити красу в інших людях. Дякую. Так, дійсно мудрі, справедливі, красиві, прекрасні. І я хочу продовжити ваші слова. Життя прожити так, це не поле перейти, треба мати мудрість, треба мати жагу до життя. А що б ви порадили нашим молодим людям, які сьогодні зібралися в цьому залі? Що їм покласти з собою в торбинку, бо дехто з них уже скоро вирушає в самостійну життєву подорож. Які цінності ви їм передали? Я думаю, що передусім це повинна бути комунікабельність, порядність людська, а також хороший настрій і, мабуть, друга половинка, щоб була добра в торбинці. Прекрасно. Мабуть, все це починається з другої чудової половинки. Підтримуємо нашу родину. Дякуємо. Ми хвилюємося разом з вами і хочемо звернутися до ваших чудових діточок. У вас їх так багато. Ну-ка, розповідайте нам, будь ласка, хто з вас саме головний помічник в родині для мами і тата? Признавайтеся. Хто? Брати чи сестрички? Сестрички. Так, ось так. А брати керує, так, всім процесом? Ні. Тоді питання братику. Юрко, скажи, от бути братом трьох сестер, це важко чи легко? Трішки важко. А тобі доводилося нянчити, гойдати, втішати? Тебе це дратувало, чи навпаки ти відчував свою значущість, що ти маєш вагу в сім'ї? Я тебе не знаю. Напевно, це дуже цікаво. Так. Дякую. А я хочу звернутися до нашої чарівної Надійки. Надійка, ти така гарна, прекрасна дівчинка. А ну-ка, признавайся, будь ласка, коли ваша мама іноді сумує? Бувайте таке, сумує мама іноді? Мама рідко сумує. Ой, як це чудово. Але все ж таки, якщо це таке трапляється, як ви її розважаєте? Мабуть, співаєте? Ми співаємо та танцюємо. Які молодці! Це круто! Такі творчі спільні справи зміцнюють та об'єднують нашу прекрасну родину. Ми знаємо, що ваша сім'я теж дуже творча і талановита. Адже музика наповнює вашу родину ще більшою красою і міцністю.
Тож, нехай наші гості свята почують і переконаються, що умови виховання в багатодітній родині розкривають безліч талантів дітей і самих дорослих. Тому увага, зараз будуть співати дівчата родини Шамановських. Вітаємо! Керівник Ольга Волок.
дуже хочемо, щоб воно об'єднало нас усіх у найважливішій справі – виховання молодого покоління. Для того, щоб наша улюблена країна стала повноводною рікою, складеною з родин, багатих на дитячий сміх, на дитячі таланти, багатих на любов і вірність батьків. А ми продовжуємо знайомити вас з чудовими нашими родинами. Погодьтеся, кожна з них – це своєрідна маленька держава, де існує свій президент, своя конституція, а зацементували свої громади, схожі такі і прості, на перший погляд, почуття. Палки кохання, стриманість, терпіння та самопожертва. А що ці родини одержали для себе натомість, запитаєте ви? А відповідь проста. Щастя. Своє особисте щастя, яке множиться у вигляді білокурих голівок, посмішок, вдячних слів і поглядів близьких та рідних. Отож, ми вітаємо родину року, родину Андріїв, яка подарувала життя і виховує 9 дітей. Увага на екран! І ваші оплески! Чого все почалося? Скільки років ви разом?
почались 23 роки назад. Зайшов провідати свою стару вчительницю. Вона була зайнята і відправила мене до моєї будущої жінки. Все. Ну що, це дуже добре. Дякую. Так, як і бувається в житті, з першого погляду, да, народжується кохання. І ось 23 роки поруч, все круто. Ми пишаємось з вами, а в мене питання для нашої такої ж прекрасної дружини Наталі. Наталочка, коли ви були такою юною дівчинкою, яким ви бачили своє сімейне майбутнє життя? І з роками, чи змінилося ваше уявлення про сімейні цінності? Вітаю, Наталі! Так само і човен родинний, який треба
Дякуємо за чудову пораду. Дякуємо і сподіваємося, що ваші поради і безцінний родинний досвід стане обов'язково в пригоді для нашої молоді. А для привітання та нагородження цієї славної родини запрошуємо керівників благодійного фонду «Литка» подружжя Жижицьких. Ваші оплески дивовижній родині року, родині Андрія. Знаєте, хотів би що ж тут сказати. Казалось би, ми на своїй, на самом деле, на своїй сім'ї десь питали, у нас как бы, теж четверо дітей. Казалось би, один ребенок з четвьмя дітьми вроде би как сложнее. А на самом деле, ви знаєте, хто помощники, самые большие помощники благотворительного фонду «Лепта»? Это многодетные семьи. Казалось би, вони ж самі должны бути такими зайнятими своїми дітьми, своїми якими-то проблемами. Но люди, у которых один чи ребенок в сім'ї, или два, чаще всего более заняты, чем многодетные дети, многодетные семьи. То есть, ну, это какая-то такая парадокс такой интересный. Поэтому желаю вам, если вам нужно свободное время, которое вы можете потратить на благотворительность, рожайте побольше детей. А этой замечательной семье огромное спасибо за поддержку и нашего мероприятия, и у всех наших проектов, они самые наши активные участники. Спасибо. Дорогие Наталья и Андрей, примите наши поздравления и чудесным праздником семьи и Дню Матери. Желаю вам крепкого, большого здоровья всем деткам, благополучия семейного, чтобы детки росли и радовали вас своими успехами, чтобы становились достойными наследниками ваши и принимали опыт такого взаимопонимания, семейной любви, такого терпения друг к другу, такой ласковости. Спасибо вам огромное за вашу помощь, за участие. Всех вам благ. Кроме подарков, еще те, которые мы вам вручаем, еще отдельный особый подарок. Это сертификат на романтический ужин в ресторане парка «Вему». І нехай їхні діти зростають в мирі, любові і злагоді, а ми в цьому і не сумніваємось. А зараз всіх присутніх вітає Кирило Доценко і зразковий ансамбль танцю «Радість». Родина, родина, це вся Україна.
Родини і матері.